Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 28-ма доба війни і 28-ма доба героїчного спротиву українського народу. Збройні сили України продовжують вибивати ворога на всіх напрямках. Щодня вони наближають нашу перемогу на передовій, ми їм допомагаємо у тилу. Про головне на цю годину дивіться далі. Ніч на Дніпропетровщині минула більш-менш спокійно. Кілька разів лунала тривога, але обстрілів не було. Зараз ситуація в області контрольована, окупантів немає. Кордони Дніпропетровщини ворог не перетнув. Область бережуть ЗСУ, тероборона, Нацгвардія та поліція. Спокійно нині і в Павлограді, де вчора, 22 березня, ракети влучили у залізничну станцію. У результаті обстрілів зруйноване залізничне полотно та колії. З рейок зійшли 15 вантажних вагонів. Рух через станцію призупинено на невизначений час. На жаль, одна людина загинула, ще одна поранена. Постраждали також будинки поблизу вокзала. У під'їздах вибило шибки. Скло тимчасово замінять на плівку, повідомили в міськраді. Нині в Павлограді все стабільно, сказав міський голова Анатолій Вершина. Критична інфраструктура та бізнес функціонують у звичайному режимі. Всі активно допомагають переселенцям. Павлоградська міська рада забезпечує життєдіяльність міста Павлограда в повному обсязі. Лікарняні заклади працюють, все необхідне для їх роботи, для надання медичних послуг в наявності є. Навчальні заклади перейшли до дистанційної системи навчання дітей, і це все на сьогоднішній день працює. Найкраща допомога Україні, рідному місту та Збройним силам – працювати та сплачувати податки. Про це акцентував міський голова Дніпра Борис Філатов. Зараз економіка держави переведена на воєнні рейки, тому важливо, аби підприємства відновлювали роботу. Як приклад, Філатов навів комунальні підприємства – «Зеленбуд» чи «Порить дерева». Комунальники прибирають сміття, а дорожники готують шляхи до ремонту. Аби служби й надалі могли виконувати свою щоденну роботу, міський голова закликав дніпрян платити за комунальні послуги. Большая очень просьба оплачивать комунальные услуги по мере возможности, кто это может. То есть это должно стать добровольно сознательным делом каждого человека. Поймите правильно, мы очень успешно отражаем агрессию наших врагов, но при этом, если экономика остановится окончательно, то есть у нас не хватит никаких сил поддерживать вооруженные силы, поддерживать территориальную оборону, поддерживать огромное количество беженцев, поэтому экономику нужно запускать. Згорів у власному будинку. Вранці, десь о 6-й, рятувальники Дніпра отримали повідомлення про пожежу в Новокодацькому районі. На вулиці Бардадима палав житловий будинок. На місці ДСНСники виявили тіло 66-річного чоловіка. З вогнем боролися 12 рятувальників. За годину пожежу загасили. Полум'я знищило домашні речі, пошкоджені вікна та двері. Обмінювати українські гривні на польські злоті зможуть українці вже з 25 березня. Про це повідомили в НБУ. Обміняти валюту зможе кожен повнолітній громадянин України в окремих відділеннях банків Польщі. Прийматимуть там тільки гривні номіналом від 100 до 1000. Одна людина зможе обміняти до 10 тисяч гривень. Курс обміну максимально наближений до курсу Нацбанку. Зазначимо, зараз один злотий коштує приблизно 7 гривень. Разом до перемоги. Від російського вторгнення страждають не тільки мирні люди, але й домашні улюбленці. Під час війни через постійні сирени та обстріли тварини стають ще більш вразливими та потребують допомоги. Інколи такий стрес може призвести до негативних та безповоротних наслідків. Як захистити від війни наших чотирилапих? Дивіться далі. У новій вимушеній реальності опинилися не тільки люди. Вже майже місяць від постійних сирен та ворожих обстрілів страждають і тварини. Якщо люди ще можуть вгамувати паніку та взяти себе в руки, то чотирилапі навіть не розуміють, що відбувається. У дніпрянки Тетяни більш ніж 20 тварин. Це і котики, песики, кролики та навіть їжачки, рибки і черепахи. Реакція на війну у всіх різна. Коти, звісно, дуже все чувствують, тому що коли от були 24-го числа взриви і кілька днів назад, коли ракету збивали, це все було в 5 утра, тобто вони мене піднімали, вони устраювали тут вдома
полный ужас из-за того, что я не хотела вставать. Они по мне прыгали, вплоть до того, что меня царапали. Начинали валять все, что можно. Когда я еще 24 числа на это не среагировала, то вони вплоть до того, що почали бити посуду. Під час сирен ховатися до бомбосховища з такою компанією тварин проблематично, каже пані Тетяна. Та залишати чотирилапих друзів самих теж не варіант. Нахожусь з ними, вдруг, якщо, не дай Бог, там розоб'ється стекло, щоб вони в страхі не розбіжалися по району, тобто яким-то образом їх держать, успокаювати. Як ніколи не розлучна із домашніми улюбленцями і дніпрянка Оксана. Має двох кроликів та котика. Каже, перші сирени для чотирилапих були справжнім випробуванням. Згодом же звикли до гучного звуку. Однак до чого точно не звикнути, так це до вибухів. Кішка в нас ховалася у шафу, а кролик стукав ногами. У кроликів це є таке... Вони попереджують свою сім'ю про небезпеку. На випадок евакуації в коридорі вже зібрано все необхідне для тварин. Залишати тварин ми, звісно, не будемо. Може, навіть і через них ми нікуди не виїжджаємо, тому що у нас їх багато і потрібно для них окрему машину. У нас ще є собака великий, маламут. Він сирену боїться. Коли включається сирена, він замирає на місці і чекає, поки вона закінчиться. Для тварин гучні звуки, такі як сирени та вибухи – стрес, який провокує низку проблем, кажуть ветеринари. Це і випадіння шерсті, поганий апетит, роздратованість або навіть депресія. Аби заспокоїти тварину та вивести її зі стресу, потрібно… взяти на руки, можливо, укрити покривалом або яким-то полотенцем і монотонним голосом успокоїти животне. А если это большая собака или средних размеров животное, надо сделать ему импровизированное убежище, там, где животное может спрятаться, темную маленькую импровизированную будку какую-то или уголок, где животное может спрятаться в темноте, и оно и успокоится. Якщо небезпека застала вас раптово і потрібно терміново бігти у сховище, говоріть із твариною спокійним та ласкавим голосом. Не показуйте своє хвилювання і не робіть різких рухів. Під час сирени дайте своєму чотирилапому другові зрозуміти, що все добре. Гладіть, говоріть з ним, успокоюйте, і воно успокоїться. А також можна, якщо це можливо, включити тихеньку музику або там телевізор негромко, щоб він перебивав звуки сирен. А ще почастуйте тваринку улюбленими ласощами та покладіть поруч іграшку. Адже тварини, як і діти, хочуть відчувати себе захищеними та коханими навіть під час війни. Тетяна Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Медична допомога онлайн. Сервіс Хелсі запустив відеоконсультації з лікарями на час війни. Пацієнтів прийматимуть фахівці різних спеціальностей з приватних і державних клінік. Кваліфікація усіх медиків підтверджена у МОЗ. Прийом безкоштовний, декларація та направлення від сімейного лікаря не потрібні. Щоб записатися на консультацію, треба перейти за посиланням на сайті, обрати лікаря, зручні дату та час. Табу на ліки з Білорусі. Міністерство охорони здоров'я України заборонило продаж та застосування білоруських медпрепаратів. Однак ті, що наразі є в аптеках, залишаться на полицях. Їх продаватимуть до закінчення терміну придатності. Про це повідомило МОЗ у своєму телеграм-каналі. Заборона розповсюджується на майже 4 десятки лікарських засобів. Відмова від білоруських препаратів не несе жодної загрози в забезпеченні українців ліками. Усі білоруські заводи, чия продукція була представлена в Україні, виготовляли неоригінальні препарати. Аналоги виробляють українські фармкомпанії. Коли від новин болить голова і заспокоїтися не вдається, опанувати хвилювання допоможе книга. Бібліотеки Дніпра відновили роботу. Зокрема, у центральній книгозбірні кожен знайде щось до душі. Є література для дітей, пригодницькі оповідання, романи, фентезі та детективи. На диво, у війну читачів приходить більше, аніж це було у мирний час, кажуть бібліотекарі. Хтось бере книгу додому, хтось смакує улюблених авторів у бібліотеці. А ще зауважують, наразі книги на військову тематику відвідувачів практично не цікавлять.
Бо життя воно продовжується, і ми ж мріємо, що цей жах закінчиться, перемога буде за нами. І ми обов'язково почнемо далі жити, як ми жили, може ще й краще. Я сподіваюся, ще й краще. І тому де ж взяти джерело натхнення? Тільки в книжках. От нові книжки. Зараз щось нове візьму. Хай дитина вчить, хай читає, хай розуміє. Ну це ж обов'язково. Книжки це були, є і будуть школою життя. Приходять діти, приходять родини. Приходять і люди похилого віку, для яких це єдина, скажімо так, розрада, скажімо, бо не всі хочуть зараз дивитися новини, це напрягає, це пригнічує. А книга – це те, що дарить їм спокій. Тому саме тому бібліотекари міста і хочуть підтримати. Тому ми й вийшли на роботу, бо це і для нас улюблена робота, це для нас улюблене заняття, скажімо так. І ми відчуваємо себе корисними для громади. Це наш вклад такий теж у нашу перемогу. І ще корисна інформація на останок. Сьогодні із Дніпра заплановано відправлення 3 евакуаційних потягів. О 14:26 Дніпро-Трускавець, о 16:39 Дніпро-Івано-Франківськ через Львів, о 20:00 Дніпро-Чоп. Тримаємо стрій, ми єдині, як ніколи. Продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах, щодня наближаючи нашу перемогу. Все буде Україна!